Left, right. Okay, good. Hello, everybody. I'm glad to be again in Kyiv. Thank you, Connections, for inviting me again. My name is Miodrag Kuch. I just heard some introduction, so it's not necessary. It sounds even good in Ukrainian. Those are the two participants of the workshop. Ina is a student of architecture from Chernivtsi, so please look for the future architects. And this is Maria, human geographer from Kyiv. Yeah. So they will help me later not to reflect what we were doing together. So I'll just give some short introduction of the workshop and eventually come to some outcomes of it or sketch of what we were doing. So the workshop's called Shifting Perspectives, and this is the view of the Kyiv from the Trihanov Island. Зміні перспективи, і це Труханів острів. Ви бачите вигляди цього острова. Дуже цікава тема була, але водночас і ми думали з дуже архетичного такого погляду, трансформації, перетворення на річки, великі плани, забудова, архітекти літають на висоті пташиного лету, погляд з висоти пташиного лету. Як змінювати слайди, я би хотів знати. А ось вони як. Отже, ми надумали спорудити такий гурт, щоб я був ніби таким навчителем цього гурту для людей, хто тут живе, а я тут був 5 разів, а ми подумали, що це колективний досвід. Ми подумали, походили по різних місцях невеличкої частини Києва, і ми ставили собі одне одному складні питання, мобільний такий парламент, пересувний, можна сказати, що блукає київськими горами. Як із цього щось зробити? Це головне питання таке тематичне. Ось ми беремо цей фрагмент, ось ми походили тут. А у нас була така рольова гра, щоб якось розважити, що це забава була, не просто якісь мандрівники собі тиняються містом. Ми взяли ось собі такий спосіб. Тут немає стежини. Якщо ви хочете бути архітектом, то треба думати, куди проведена лінія приведе. Чи там є дренаж, чи там є змога ґрунтові утримувати певні споруди. Ну, всякі такі технічні питання. І ось ми така дослідницька група. Ви бачите, що велосипедистові неприлимки у Києві. Отже, ми поділили цю 4 ролі. І це така дослідницька журналістика. І має бути певна корупція. А, може бути. Наприклад, виявляли себе, що якісь корумповані були на такі. А ось така гра, далі муніципалітет, потім громадянське суспільство, всякі такі народні рухи і якісь екологи, лобісти, велосипедисти, ось такі активісти. Ось такими собі зробили ролі, було дуже весело. І я хочу показати декілька слайдів, ці труднощі, що ми виявили. Як ви бачите, тут прив'язка до річки не лише тому, що тут потік автомобілів, а також культура не наближена до річки, так мовити, відрубана від річки. І річка також пов'язано з якимись видовищами. Ось ніхто не бачить цього видовищного такого, може, для Євробачення це робилося. Панорама дещо спантеличує.
до чого тут ця реклама, що тут, чому воно стоїть, чого і не було, чи, чому воно тепер є. Є політичні питання такого чину. І ми знаходились таке, що усвідомили, що воно таке, кому це, до чого, хто це. Тут із шведськими поставив чесні шведським уболівальникам. Що це таке? Надгробок, чи це перемога, чи поразка тут? Що тут таке? І ми також з'ясували, що тут ось така, в мене така звичка імпровізувати. Все, що хочеш, то й роби. І можна якраз втручатися. Ми бачимо, що тут є перепона певна для проєктувальників. Але якщо ми хочемо це зробити, зробімо. Ніхто навіть не помітить, тому що тут і так безлад. Я думаю, що тут сіра зона для нас, дике поле. Ось український прапор, українські кольори, бачите, патріотичні, такі патріотичні. Війна, чи вітчизняна війна, що її веде Україна. І ми бачимо з різних поглядів, у різних ролях виступаючи, розглядаємо ці питання. Ми також маємо таку провідну методу. Ми намагалися прив'язувати вже наявне. Багато хто з нас не знав, що воно таке, наприклад, дивилися. Ось музей води. Що не прив'язаний до води, до річки ніяк. Один з найстарших ляйкових театрів у світі. Що тут можна зробити? Яку роль можна передбачити для прив'язки до річки? Це все якось приховане, притлумлене. І ми маємо такі класичні види, наприклад, Хреститель, Володимир Хреститель. І у Києві Поганський Київ перед хрещенням, нова типологія, скажімо, екскурсій міських. Далі ми побачили транспорт, не лише як власне перевезення з пункту А до пункту Б, а якісь культурні такі пам'ятки, пов'язані з цим рухом, те, що продали олігархам. І певні були вияви такого незадоволення у наших розмовах. Чому місто з такою чудовою річкою не має громадського транспорту? Якщо був колись річковий вокзал, чому немає громадського транспорту? Чи може до метро? З трьома пересадками приїхати в Дніпро, чи можна якимось пороном би було? Чи катром? Політичне питання. Добре, фунікулер. Київ – одне з тих рідкісних міст, де є фунікулер. Але як його, скажімо, зробити місцем, де можна переказувати якісь міські легенди? Хтось міг би, поки ви їдете 3 хвилини, хтось міг би переказати якісь перекази вам? Запропонувати. Я так намучився, у мене крепатура так звана, і ми ходили, говорили, тобто і язик, і м'язин ніг, усе втомилося, і ми по 2 днях, ми якісь спільність інтересів, ми сформували, ми подумали, що ми щось разом зробимо, це не студенти і викладачі, а гурт однодумців, колег. Але трошечки ми розважилися. Ми спробували ось приїхати цим тростом, якісь драматичні вистави тут собі робили. Це такий спосіб посміятися над собою. І київська панорама, і якийсь такий людський, дуже зрозумілий такий момент, ця структура. Це треба поставити під сумнів, чому воно не працює. Ми спробували походити, ми бачили, що багато сміття в лісі, і думали, а хто його підбирає, хто його виносить. І там ходити дуже важко. От,
там, де не смічено, бо дуже схили круті були. І також ми говорили, по той бік були ось під плюскіт хвиль. Трошечки полежали на пісочку і побачили, що тут не лише візуально, але також і пов'язано із гомоном міста. І тут ми від цього трошечки зцілилися від нашої втоми, полежали і відпочили. Ось що ми надумали, що можна зробити і як це все теоретично, принаймні, можна здійснити. Це дуже цікаві два дні. Добрий день усім. Багато ходили, багато говорили. Було складно якось відчути себе кимось іншим. Я архітект, треба було екологом зробитися для мене. Це було складно виступати в цій ролі, але й весело, і добре для досвіду. Ось і все. I can speak Ukrainian, I gather. My English is not sophisticated enough to... Людина, яка в другий раз приїхала в Київ. В цій частині міста я ніколи не була, і чесно, це відкрило для мене очі. Тут дуже гарні місця, і дуже гарний парк. І, на жаль, хотілося б, щоб він був чистіше і більш доглянутішим, але все одно це дуже гарний простір і дуже багато перспектив для його розвитку. Yes. And actually, as Mia told, here are the results. Yeah. Ось вислід нашої роботи, плоди нашої праці. 6 годин ми бавили разом, говорили багато, гомоніли, обговорювали. Це був один із викликів, це завдання таке. Ви дістаєте непритаманну роль, бо Юля Інна вивчає архітектуру, а вона мусила бути екологом. Я в людській географії, але мені треба було стати на місце інше, інакше. Ми розглядали те саме місце з різних поглядів, так бути згори, знизу. На мою думку, це було, що було найскладніше, це саме те, що умова була така, нічого не змінювати у цьому просторі. Є погана звичка архітект щось перепроєктувати, пересувати. Цього такої змоги не було. 6 годин ми були разом, надихалися. Мія нас надихав, і ми зробили ось такий проєкт концепції на майбутнє. Як вживати цих київських гір, схили Дніпра. Ось це арка дружби народів з символічними, з певними суперечливими символами на кшталт дружби такої, загальної, усесвітньої, також між двома ніби братніми народами, російським та українським. Меселка чи райдуга – це також символ згоди Бога з людиною. Ми намагалися якимось чином це прив'язати до місця, до дружби. Як сказав Мія, ми довго прогулювалися, 6 зупинок робили. Пам'ятник князю Володимирові, також арка дружби народів, схили, фунікулер і ще деякі місця. І
У наслідок цього ми склали ось такому маршруту. Бачите її на наступному слайді. І тут бачите, є так програма екскурсії. Це є витвір нашого семінару. І є пропозиція робити такі речі регулярно, такі екскурсії експертів та активістів з містобудування, містопланування, щоб люди думали і осмислювали призначення певних майданчиків, місць, іти говорити. Піша прогулянка з гідом, з провідником, екскурсоводом. На нашу думку, це може стати стимулом до якоїсь громадської діяльності, якогось чину і переосмислення, бачення тих місць, що вже якимось чином утворилися і склалися. Це можна показати навіть тим, хто живе в місті давно або завжди. Можемо сказати, що тут усе було доволі 6 годин загалом. Але через те, що ми мали різні методи, різні способи дискусії, обради, обрали різні напрямки. Один схилами, другий вздовж річки. Ця, власне, нагода дала нам через семінар новий гурт людей. Ми згуртувалися і ми думаємо, що ми зможемо з заходами Connections зробити далі в цьому гурті. Я хотів би завершити, щоб привабити нас, як ми бачимо, що є якась спроба, вибачте, звернутися до людей через певні ось такі афішки. Ми зробили схили Дніпрача, київські схили, ми назвали Київ Хілс. У Фейсбуці гурт запрошуємо до гурту. І щодо екскурсій, провадити їх за нашою програмою, або власну програму можете запропонувати, щоб були якісь правила з приводу того, як це все працюватиме. І далі ми всіх запрошуємо якийсь новий архів цих місць скласти. Якщо є питання, ми спробуємо відповісти. І я хочу дати цю грамоту моїм другим учасницям. Хай це вам допоможе розвиватися фахово. І красно вам дякую за щиру працю.